Вітаю, це програма «П'ятий елемент». Я не помилюсь, якщо скажу, що кожна людина мріє бути щасливою і багатою. Поняття щастя, звісно, для кожного своє, але для багатьох воно пов'язане напряму з багатством. Як стати українським мільйонером, нам сьогодні буде розповідати мільйонер американський. Роберт Флетчер – досвідчений спеціаліст у галузі мережевого маркетингу. Має 10-річний досвід роботи на посаді національного директора з продажу та мережевого маркетингу. Провів понад 2000 семінарів та тренінгів із продажу. Понад 20 років працював у рекламному бізнесі, яким почав займатися у віці 18 років. Близько 10 років займається телерекламою, досконально знає режисуру і відеомонтаж, розробив понад 200 рекламних роликів і телешоу. У 22 роки Роберт Флетчер став мільйонером. Залюбки вітаю гостей нашої студії. Сьогодні це президент компанії «Глобальна система тренінгів» Роберт Флетчер. Здрастуйте. І Катерина, яка буде нам сьогодні допомагати знаходити спільну мову з нашим гостем, перекладач компанії GST. Отже, Роберте, ви успішна людина і ви займаєтесь улюбленою справою, і мільйонером ви стали у 22 роки. Кому, як не вам, знати, що це викликає зазвичай не дуже гарні і позитивні емоції у людей. Чи мають успішні люди ворогів? Does successful people have enemies? If you look at all successful companies, Так, якщо ви поглянете на всі успішні компанії, from Microsoft такі як to Microsoft, McDonald's Макдональдс, to Coca-Cola, Coca-Cola, they have hundreds of lawyers на всіх них працюють сотні юристів. that work for them, Вони працюють на цих defending компаніях hundreds and thousands of lawsuits. і захищають ці компанії у численних позовах. Also, when you look at governments, Також, якщо ви поглянете на уряди, anytime you have a president of a country, кожного разу, коли ви стикаєтесь з президентом країни, they have good friends у президентів є добрі друзі and enemies. та вороги. Half the country likes them, Половині країни подобаються and ці half люди, the country doesn't like them. у половині ні. And we have the same problem with President Bush in America. Така сама проблема з президентом Буша. He has 5,000 newspapers Є 5000 газет, that write bad stories about him every day. яких пишуть погані історії про Буша кожного So дня. people never talk about an unsuccessful person. Так люди ніколи не говорять про неуспішних людей. And all successful people Всі успішні люди can have problems можуть стикатися з проблемами, with governments. що стосується уряду. Почему? Чому? Because successful people have money. Тому що у успішних людей є гроші, Governments want money. а уряди хочуть грошей. You don't get any money Ви не даєте гроші, if you're a government якщо ви в уряді. by going out and attacking a poor person. Ви не зможете отримати грошей, якщо ви в уряду з бідної людини. As an example, Як, наприклад, Microsoft Microsoft. was sued by the American government several times Уряд Америки подавав у суд на Microsoft декілька разів. and fined Microsoft hundreds of millions of dollars. І штрафували компанію Microsoft на мільйони доларів. And it was kind of funny in America because the government uses Microsoft software І це дуже смішно в Америці, тому що сам уряд користується продукцією Microsoft. and the other part of the government's attacking them legally. А інша частина уряду намагається атакувати Microsoft. So it's something in business І в бізнесі you just get used to. до певних речей ви просто звикаєте. I have 7 lawyers На Роберта працюють 7 юристів. that work for me. Не працюють на Роберта. None of them can agree І жоден з них не може погодитися. on all the same things in one legal contract. Кожен з них має свою точку зору They щодо all have a different певного opinion. документу. У кожного з них різні погляди. So if the lawyers can't agree on what's legal and what's not legal, І якщо юристи не можуть погодитися в тому, що є легальним, а що ні, and they're licensed by the government, а у кожного з них є диплом від уряду, how do you get the right solution? як же ж можна вибрати правильне рішення? Як? It's a mess. Це дуже важко. Absolute mess. Ну а як можна успішний бізнес може розвиватися в умовах постійних негативних публікацій, про які ви теж згадали? How is it possible for successful business to develop well when all the time newspapers write some negative stories? Well, think about this. Every famous actor Давайте подумаємо про це. or singing star Кожна відома людина, has актор, problems in their lives.
актор або співак має проблеми у житті. And so they hire public relations companies І тому вони наймають піар-компанії to deal with their problems. для того, щоб ті розв'язували ці And they проблеми. hire lawyers and accountants. Вони також наймають юристів та бухгалтерів. But what happens is the common person, Але що стається? the average person, Якщо звичайна людина, doesn't know all of these things go on. яка не знає нічого про всі ці речі, As an example, як, наприклад, when the limousine takes me from one city to another, коли лімузин везе Роберта з одного міста до іншого, the police поліція always завжди pull over the limousine. зупиняє лімузин. Every week. Кожного тижня. We don't do anything wrong. Хоча ми нічого поганого не робимо. Why do we get pulled over? Чому нас зупиняють? Because it's money. Тому що це гроші. So, you have to be prepared. Треба бути готовим. If you're going to be successful, Якщо ви збираєтесь стати успішним, to deal with the problems вам доведеться мати справу з successful проблемами, people deal with. з проблемами, які всі успішні люди мають. Ну, тепер поговоримо трішки про позитив. Думаю, ви успішні завдяки ще людям, які вам допомагали в вашій команді. Як створити гарну і успішну команду для того, щоб бізнес був вдалий? Let's talk about positive things. How is it possible to create a good team that would support you? Well, the key thing is, if you and I were going to open up a business, Якщо б, наприклад, ви та Роберт зібралися відкрити бізнес, the business has got to be able to support us financially. цей бізнес має мати змогу підтримувати вас у фінансовому плані. So if you have Pashaya business, Якщо б у вас був великий бізнес, it can support many people. він міг би підтримувати багатьох людей. If you have Malinki business, Якщо у вас маленький бізнес, then it supports very few people. тоді він дасть змогу вижити тільки деяким людям. So your idea, Ваша ідея, your plan, ваш план and your і system ваша система is очень важно. – це дуже-дуже важливо. And so recently, Нещодавно I just released an 85-page level 1 workbook Роберт видав книгу для першого рівня освіти. on how to become wealthy. Вона стосується того, як стати багатим. And people that are involved in my training system Люди, які займаються по системі тренінгу Роберта, have to sign a special contract мають підписати спеціальний контракт to get access to this millionaire information. для того, щоб отримати доступ до цієї інформації на $1 мільйон. And also my book comes out in March. Також книга Роберта вийде у березні. And my book is called Time, Ця книга називається «Час, Money. гроші, Contacts, зв'язки, Skills and Abilities, можливості and Credit Diviri. By the way, I learned how to say і those in кредит Russian. довіри. Роберт навчився це казати по-російськи. So it's Vrima, Dingy, Contactas, Навики уміння and Credit Diviri. Так, я бачу, ви робите успіхи не тільки в бізнесі, вже вивчаєте і російську, і українську мову, але ж таки хочеться повернутися до України. Чи є якась специфіка проведення бізнесу в Україні? Тому що, я знаю, бізнес у вас в Україні теж є. As far as she knows, you have business in Ukraine. Is there anything special about having business in Ukraine? Oh, I love Ukraine. Роберт обожнює Я тебе Україну. люблю Україну. Да. Я тебе люблю Україну. The people here are so thirsty for knowledge. Роберт каже, що люди на Україні прагнуть, у них дуже велика жага до знань. And they're so grateful І вони настільки вдячні, for little things. навіть за найменші речі. I sign thousands of autographs. Роберт роздає тисячі автографів. And it takes a lot of time. На це йде дуже багато часу. And if I put a smiley face Якщо Роберт малює смайлик on somebody's autograph, на чиємусь автографі, the ladies just go crazy. то жінки просто шаленіють. So Ukraine is great, Так, Україна – це a great чудова. country, great people, Це чудова країна з чудовими людьми. and I think there's thousands of opportunities here. І Роберт вважає, що на Україні є тисячі можливостей. People always tend to think that somebody else is better. Люди завжди думають, що хтось інший краще, ніж я. They think another country is better. Вони думають, що інша країна краще, ніж своя. I've traveled all over the world. Роберт об'їхав весь світ. I think Ukraine І Роберт вважає, що has the Україна, best people in the world. що на Україні найкращі люди в світі. They're smart, they're intelligent, Вони дуже розумні, дуже освічені, they're friendly. дуже добрі. The only thing I'm having to get used to Єдина річ, до якої Роберт має звикнути, is no toilet paper in the bathrooms. це те, що немає туалетного паперу
у ванних кімнатах. That I'm not used to. Так. And who keeps taking all the toilet seats? І Роберта запитання, хто турбується про туалети в Україні? So, you know, there's a few of those kind of things. But I think the country, I've traveled most of the country. Але це все дрібниці, але Роберт вважає, що From Lvov to Lugansk to Odessa to Kiev. Роберт об'їздив вже дуже багато міст України. Це і Львів, і Луганськ, і Одеса, і Київ. And the people that I deal with are the most pre-qualified people for my system. І люди, з якими Роберт має справу, це люди, які насправді є кваліфікованими людьми для його тренінгів. Because I only work with people Тому що Роберт працює тільки з тими людьми, that are already money motivated, які вже мотивовані грошима, teachable, які мають змогу навчатися, coachable. які можуть слухатися свого They have наставника. a burning desire to work with a team, З тими людьми, у яких є палке бажання працювати в команді. and they want to help others. Це ті люди, які хочуть допомагати іншим. And they read successful books already. І ці люди вже читають книги по успіху. So if this is you, Так, це ви. you can give us a call Ви можете подзвонити нам at our national call center, у наш національний кол-центр. and that number is 0692 І цей номер, який ви бачите на екрані, 93 8092 93 22 22. 22. We have operators standing by, На цей номер відповість оператор. and we're going to be expanding that call center І зараз ми збираємося розширювати наш кол-центр, to 100 phone lines відкривати 100 ліній телефонних. over the next 6 months. Це ми збираємося зробити через 6 місяців. Because there's millions of people in Ukraine Тому що є мільйони людей по всій Україні, reading success books, які читають книги but по they don't успіху, have a millionaire mindset, але у них ще немає складу ума мільйонера. nor do they have a millionaire mentor. І також у них немає наставника-мільйонера. And we solve both of those problems. І ми можемо вирішити Цю обидві проблему. проблеми. Я так розумію, що усі секрети люди, звісно, можуть почути лише на тренінгах, подзвонивши по цих телефонах, відповідно, потрапивши на ці тренінги. Але трішечки хотіла б завісу відкрити. Що ви порадите людям, які зараз дивляться нашу програму і хочуть розпочати свій бізнес? З чого потрібно почати? What advice can you give to people who want to open their own business? What is the first thing for business? Well, the first thing you need to do, like I did, is you need to consult a lawyer. По-перше, вам необхідно зробити те саме, що зробив Роберт. Це проконсультуватись у юриста. And you need to get your Ukraine tax number, Необхідно отримати ідентифікаційний If you don't код, have one. якщо у вас ще немає його. and you need to decide what type of business you're going to open. Необхідно вирішити, який бізнес ви хочете відкрити. And hopefully the lawyer does the proper legal work. І сподіваємося, що юрист зробить всі легальні папери для вас. I would recommend you also get a business advisor. Роберт також порадив би знайти бізнес-радника. And depending on the size of the business you want to do, І в залежності від розміру вашого бізнесу, some business consultants. необхідно найняти консультанта по бізнесу. As an example, Як, наприклад, we're just getting involved. ми щойно, I didn't bring my cards with me. Роберт не взяв свої картки, With a new project але ми збираємося відкрити новий проєкт. that's a real estate project. Проєкт по нерухомості. And it's building apartments. Ми будемо будувати квартири. And I became the financial partner of a builder. І Роберт являється фінансовим партнером. And then our компанії. organization І організації. has many members І в цій організації дуже багато людей, які займаються цим. who like to invest in real estate. Це ті люди, яким подобається вкладати гроші в нерухомість. Also, I was going to mention that each month Також Роберт хотів сказати, що I have кожен a місяць monthly article у Роберта in у Роберта виходить стаття в журналі «Мир денег». and it's on page 30. Це 30-та сторінка. So people can go to that magazine every month Тобто люди можуть відкривати цей журнал кожного and get місяця, millionaire tips, advice, and secrets. відкривати 30-ту сторінку та читати поради та секрети Та мільйонерів. я знаю, у Роберта є 6 таких порад, якими він ділиться з людьми. Можна їх озвучити? As far as she knows, you have 6 main advice for people. Can you name them?
I have 50 main advices for people. Насправді у Роберта 50 основних порад для людей. But the first thing, if you're going to be successful with money, Але найперше, якщо ви хочете досягти успіху з you грошима, need to stop spending необхідно припинити витрачати гроші, all your money. всі свої гроші. So you need to stop buying plasma screen TVs. Тобто необхідно припинити купляти собі плазмові You телевізори, need to stop buying new cars. нові машини. You need to stop spending your money. Тобто необхідно припинити And витрачати you свої need to гроші. start saving your money. Необхідно почати зберігати їх. Now in Ukraine, В Україні in January, I paid taxes on 500,000 hryvnia. в січні Роберт заплатив налог, податок у розмірі 5 тисяч гривень. Yet my personal Свій особистий, monthly expenses зі своїх особистих місячних витрат, are less than 15,000 hryvnia. які менш ніж 50 тисяч гривень. So I live on less than 3% of my income. Тобто Роберт живе менше ніж на 3% свого доходу. And I invest the rest. Все інше Роберт вкладає, Next, you інвестує. need to learn how to invest your money Потім необхідно навчитися, як інвестувати свої гроші. and get your money working for you. Як зробити так, щоб ваші гроші працювали на вас. So as an example, Як, наприклад, successful business people успішні бізнесмени have more than one income. мають більш ніж один доход. I know people that own several restaurants. Роберт знає людей, які є власниками декількох ресторанів. So they have 5 incomes, Тобто у них є 5 доходів. one from each restaurant. По одному з кожного ресторану. So they're going to become successful quicker І саме тому ці люди стануть успішними швидше, than someone else. ніж хтось інший. The other thing that's important Інша річ, яка є важливою, is you need to get a millionaire mentor це те, що вам необхідно знайти наставника-мільйонера or a business mentor. або ж наставника В бізнесмена. Україні важко знайти. It's difficult in Ukraine. Well, it is because most millionaires don't have the time. Так, насправді це важко, тому що більшості мільйонерів немає часу. In January, I was given an honorary professorship А у січні Роберт отримав диплом шановного професора at one of the top universities in Kherson в одному з основних університетів в Херсоні. because I've been teaching there for 4 months. Тому що Роберт там викладав на протязі 4 місяців. And I'm the only millionaire mindset teacher they have. І Роберт є єдиним вчителем зі складом розуму мільйонера. So my students І студенти get Роберта a totally different viewpoint отримують зовсім іншу точку зору of business щодо бізнесу, than they normally would. ніж зазвичай. And I have a lot of business people in my classes. І до Роберта на заняття приходять дуже багато бізнесменів. The type of people that are most attracted to me Люди, які більш за все хочуть прийти до Роберта, are positive people це ті люди, яких позитивний склад ума, that are very money motivated, люди, які мотивовані that грошима, are teachable and coachable. люди, які хочуть навчатися та And they're- готові слухатися They're настанов, involved in sales, люди, які займаються продажем, marketing, маркетингом, advertising, рекламою and business. та бізнесом. However, Але I have hundreds у Роберта of сотні engineers, інженерів, lawyers, юристів, dentists, стоматологів, doctors, лікарів, economists, економістів and psychologists та психологів. that also come to my classes. Ці люди також приходять на заняття. От ви кажете про те, що гроші потрібно вкладати, все вкладати. Коли ж настає той момент, коли якусь частину грошей вже можна витрачати? Як цей момент визначити? You're talking about investing money, so you need to invest. How to understand when it is proper time to spend your money? Well, if you go get 3 books Якщо ви купите 3 книги, that have been written for many years, які читають вже на протязі багатьох these років, books will help you tremendously. то ці книги допоможуть вам дуже сильно. For your positive attitude, Для розвитку свого позитивного ставлення you want to get the book Zig Ziglar, See You at the Top. необхідно прочитати книгу Зіга Зіглера «До зустрічі на вершині». And I should have a copy here, А Роберт мав принести з собою ці книжки, but I came here straight from the airport, але він сюди запізнювався з аеропорту. so I didn't have a lot of time. Саме тому в нього не було часу приготуватися. On teaching you about business, team building, and the mindset of a millionaire, А книга, яка навчить вас створенню розуму мільйонеру, тому як можна створити бізнес та створити гарну команду, the book I recommend is Think and Grow Rich
by Napoleon Hill. Це та книга, яку Роберт рекомендує. Це книга Наполеона Хіла «Думай та багатій». And to teach you about money, І книга, яка навчить вас грошам. I recommend The Richest Man in Babylon Це книга «Найбагатша людина у Вавилоні» by George Clason. Джорджа Клейсона. Now, my book, of course, comes out at the end of the month. Особиста книга Роберта вийде наприкінці березня. And my book doesn't talk about the theory. І в цій книзі не буде говоритися про теорію. It gives you the exact Так, steps. Ця книга чітко вкаже вам певні кроки. Step 1, Перший крок, step 2, другий, step 3, третій, step 4. четвертий. So it teaches you exactly what to do and how to do it. Тобто ця книга вчить вас тому, як точно, що робити та як робити. What to say Що казати and how to say та it. як казати. As an example, Як, наприклад, one of my most successful students один з найуспішніших студентів Роберта, was a school teacher це була жінка, вчитель. working several jobs, Вона працювала на декількох роботах. working over 80 hours a week, Вона працювала більш ніж 80 годин на тиждень. and she was making less than $200 per month. І вона отримувала менш ніж $200 на After місяць. 3 months in my training system, Після 3 місяців у системі Роберта she's now making over $3,000 per month. вона вже отримує більш ніж $3000 на місяць. And I tell all my students І Роберт говорить всім своїм to pay студентам, all their taxes, щоб вони платили всі свої податки, all of them, всі податки. because in Ukraine Тому що на we Україні have this unofficial є неофіційні and official та офіційні money system. системи грошей. And I tell my students it's better to pay all their taxes І Роберт вчить своїх студентів, що краще сплатити всі свої податки, because as they become more successful, тому що як тільки вони стануть більш успішними, if they don't, якщо вони до цього не they're going to платили have other податки, problems. то у них з'явиться Думаю, дуже багато інших На проблем. такій гарній пораді, на жаль, ми будемо прощатися. Усі питання, які вас зацікавили, зможете дізнатися на тренінгах від Роберта. Наразі буду дякувати нашим гостям. У нас, ще раз нагадаю, в гостях були президент компанії «Глобальна система тренінгів» Роберт Флетчер та Катерина, перекладач компанії GST. Це була програма «П'ятий елемент». На цьому будемо прощатись. Вдосконалюйте себе, будьте щасливими і багатими. Щасти вам!